Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 16 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 82 тисяч 710 осіб ліквідовано, танків 2871, бойових броньованих машин 5797, артилерійських систем 1860, РСЗВ, 393, засобів ППО 209, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4360, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1525, крилатих ракет 474, спеціальної техніки 160 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямках дані уточнюються.